будь-яку справу можна зробити, ну, не зробити гарно, да. І насправді ж допомога IT, вона дійсно, мабуть, вона потрібна, але давайте сформулюємо, в чому може бути ця допомога. Як скажемо, бо в нас зараз дуже багато говорять, а нам не треба допомагати, нас не чіпайте. Чому це виникає? Це я маю на увазі в ком'юніті, це такі, да, слова звучать. Тому що ми, працюючи з владою кожен день, як в асоціації, да, і взаємодіємо дуже, до речі, з Мінцифрами тісно взаємодіємо. Зараз є проєктів багато, які ми зробили. Там я не буду, це не реклама, просто проєкт є малятко, да, коли IT-галузь постачає обладнання для пологових будинків. Там ми спрощуємо якісь там процедури для це класно, це соціальна місія. І от саме розумієте, зараз IT, а я вже не кажу, коли почалася ця епідемія, скільки коштів було зібрано буквально в перші тижні, IT-індустрія більше, ми тільки за перші 1,5 місяця 50 чи десь біля 60 мільйонів гривень було перераховано на різні рахунки і тому подібне. До того, що це соціальний елемент, такий фактор, це активні члени суспільства. І тому їм допомагати потрібно тим, щоб давати можливості створювати умови економічні для компаній, які тут зростають. Тому що кожна компанія от зростає ну, там, на 15-20% в кількості спеціалістів. Але я вам хочу сказати, що транснаціональні компанії, великі, я не буду називати зараз, там вартістю 100 мільярдів, да, в Україні мають дуже маленькі R&D-центри, да, ну, тобто маленькі, а сервісна частина дуже велика. Чому? Тому що існує більш проста, ефективна модель, от її потрібно просто подивитися, що класно працює, підтримати і надати більше можливостей для всіх. Не виключно вибирати якусь цільову аудиторію, для всіх компаній. Тому інвестори, вони прийдуть тільки в ту країну, де буде можливість вільного руху капіталу, да? Коли ти не тільки можеш інвестувати, а можеш і забрати цей капітал, коли він тобі потрібен. Коли буде верховенство права і коли буде людський капітал, який дозволить наняти класних, кваліфікованих співробітників. Інакше, як буде, да, точно, от країни, які розвиваючись, як ми вважаємо, да, вони вже наступають нам, як кажуть, на п'ятки. Да. От, тому допомога в тому, щоб зрозуміти потреби індустрії, і ми вже це неодноразово їх озвучували і писали і в листах, і в позиціях, і навіть 4 асоціації об'єднувалися і писали листи до прем'єра, і насправді вони всі відомі. І тут немає ніяких нових вимог. Просто ми можемо все одно їх проговорити поки що. Так, будь ласка. Давайте. Ну, перш за все, це запобігання будь-якому додатковому регулюванню галузі. Тобто створення будь-якого регулятора, органи, які там щось буде вирішувати за нас, чи там допомагати нам вирішувати, це дуже негативно впливає на бізнес. Друге, це зафіксувати модель взаємодії з приватними підприємцями як абсолютно нормальну, щоб не було можливо, не було ризику перекваліфікації цих відносин в трудові, тому що це не є трудові відносини. І є критерії, про які ми теж в проєкті Трудового кодексу ми давали пропозиції, там було 6 критеріїв, які одночасно могли бути застосовані, тільки тоді вони там признані. Але навіть ці критерії не потрібні, тому що це контрактна, гнучка форма взаємодії. Але по привідів для того, щоб трактувати як і виписувати штрафи, і, скажімо так, створювати ризики для індустрії, їх повинно повністю уникнути. Тобто перекваліфікація трудових – ні. Третє – це, ну що сказати, в нас є от законопроект Маски-Шоу СТОП-3, який зареєстрований був. Він відображає ситуацію, що нам потрібен захист від можливого свавілля правоохоронних органів, вилучення техніки, якісь там корупційні дії. Це потрібно повністю виключити, тому що будь-який інвестор, коли чує, що є ризик такого типу, да, то він вже в цю країну, якнайменше, там буде дуже обережно заходити, а навіть взагалі не зайде. І от, в принципі, це основні такі з бізнес-клімату. Да? Але саме головне – це освіта і створення, підсилення нашого людського капіталу, тобто наші таланти. Це технічна освіта, не тільки, я кажу, вузька, це, в принципі, спеціальна технічна вища освіта.